Висока гірка. Автор сценарію Григорій Колтунов. Режисери Леонід Амалірик та Володимир Полковніков. Композитор Віктор Оранський. В саду. Не бійся ти, мала цвіріко. Зі мною обминеш біду. Ми також без дупла. Давайте ж разом для двох гніздечок місце пошукаємо одразу. Страшний який! Не треба цвінь, облиш, не смій! Дивись, хіба воно страшне? Смішне! Хе-хе! Поглянь, це ж опудало смішне! Воно старого капелюха насунуло на самі вуха! Цвіріко, бачиш? Ой, дупло! А може зайняти воно? Тут вільно. Буде тепло і тихо. Не знайде нас тут жодне лихо. Мерщій сюди! Ми не залишимось без дому. Усе тут є. У капелюсі пух і в голові солома. З тобою будемо самі? Довкола тут нема рідні. Не здужує мене ніхто! Не бійся, й тут мости гніздо! Рятуйся швидше від біди! Страшенний звір повзе сюди! Тепер навчиться він, нещасний забіяка. На нього я шулікою злетів. Однак він ледь тебе не з'їв? Я сам ледь-ледь його не з'їв. Цвінь, а тепер вже час гніздо мостити. Де знайдеш ти дупло? Дупло? Та нічого робити. Візьму та цвіра звідси прожину. Бо він собі дупло шукав, коли кота я звідси проганяв. І поки мало я кота не з'їв, гніздом найкращим цвір заволодів. Свінь, зачекай, не можна так чинити. Як нам без друзів і сусідів жити? Послухай, цвінь, лети собі та знай. Цвір не чіпав тебе, і ти цвіра не займай. Що вам до нього, скажіть мені?
бо в нас ведеться так, один за всіх і всі за одного. А зараз я один упораюся з вами усіма. Грозою всіх котів зовусь я не дарма. Ну що з тобою, любий? Ти живий? Так, живий, але не зовсім. Мені недобре. Ой. Та я їх розігнав хоробро. Не ти їх розігнав. Вони тебе побили. Та чи не час нам про своє життя подумать, милий? Не можемо повернутися назад. Нас інші горобці тепер не пустять в сад. І я б хотіла врешті зрозуміти, де буду я пташат глядіти. Не бійся, жінко. Обіцяю, найкраще місце для гнізда я розшукаю. І не якусь халупу, а справжнісінький палат. Як весело у них тут, на високій гірці. Давай ми собі гніздо влаштуємо у нірці. Послухайте, здається, весениця. Ні, ластівка. Ну, це для мене все одно. Чи можна нам на гірці поселитися? Біля ріки пожити маю мрію я давно. Будь ласка, вільних нірок тут на гірці ще залишилось 40 або 30. Та всі цілком придатні для життя. У кожній з них ви розташуєтеся добре. Коли, не помиляюся, ви дріст? Я горобець. Ну, це мені байдуже. Я до знущань не звик. Я цвінь страшний, я грізний цвінь. Я цвінь хоробрий горобець, я цвінь безстрашний молодець. Ми теж тут не боїмося нікого, бо в нас є так: один за всіх, всі за одного. Чи так? Чи за одного всі? Мені, цвіріко, тут якось не дуже мальовничо. Тут мені задико. Ці хмари, урвище біля ріки. Тут треба берегти свої боки. Тут гніздечко ми собі зів'ємо, й удвох гарненько заживемо. А скільки тут розсипано зерна та й крихт? Ой, цвінь, дивись! Дивись сюди! Чого злякалася? Пусте! Адже я пострах всіх котів і кішок. Якийсь старий облізлий кіт. Але ж у нього страшніше, ніж у того вид. Цвіріко, нам ще не прийшов кінець. Я найхоробріший у світі горобець. Ось почекай, ще прийде час. Я прожену його від нас. Thank you.
свінь обережно. Шкаралупки у них іще слабкі. Ти їх не зграби, молодий. Випадком дзьобом не розбий. Навіщо турбуватися даремно? Чи не дозволено мені хоч 5 хвилин полюбуватися своїми власними дітьми? Свірікокіт, сюди йде. Рятуйся, він на тебе нападе. Жалюгідний горобець, який там з мене молодець, адже не врятував гнізда, тепер я гірший за дрозда. Хоробрий цвінь, ти цвінь-силач, не плач, прошу тебе, не плач. І в нашому житті з-за тучі засяють промені блискучі. А це її пташата видно. Давай з тобою там, на високій гірці, зів'ємо ми собі гніздо в затишній теплій нірці. Там красота, там висота, та певно там нема кота. А що мені той кіт? Ну годі, цвінь, спокійно. Та якось вирвалося мимоволі. Так полетіли? Хай так. Добрий час. І знову будуть пташенята в нас. Який смішний, безпомічний і хирий. Та зовсім не смішний, а навіть дуже милий. Увесь у тебе, аж від дзьоба до хвоста. І дійсно так, яка краса. Хай ваші дітки підростають, а ми навчимо їх літати. Як наші ластівки літають, та в льоті всіх жучків хапати. Літати так навчимо їх, чудових пташечок твоїх.
ті ластівки – славетні стрикотухи. А ти, батько, чого розхилив вуха? Обов'язку свого ти вже не забувай. Лети, но, любчику, і корм для діток добувай. Звичайно, ти б послухав краще вісті, але пташаткам треба попоїсти. Біда-біда! Чи бачите страшного вуйкота? Бачила, як я. Як ти? Як ми, Цвіріко. Ми всі від мала до велика ледь не залишили розбійника кота без голови та й без хвоста. А поки сам ти був, то як же не зізнатися, що кожного кота ти мусив би боятися? А от тепер, коли ти з друзями, коти, дивись, тебе боятимуться самі. Кінець фільму.